поточний ремонт. Незважаючи на карантин, в обласному центрі ремонтують дороги. Нині роботи із благоустрою ведуться на вулицях Івасюка та Декабристів. Тут частково замінюють верхній шар дорожнього полотна. Також відновилися роботи щодо облаштування території довкола міського озера. У мерії запевняють, в цьому році благоустрій найбільшої в Івано-Франківську водойми буде завершено. Завдяки гарній погоді та відсутністю транспорту у місті вже поремонтували дорожнє покриття на Пасічнянському мосту та вулиці Дністровській. Розуміємо, що зараз карантин, але це не дає нам навіть в умовах того, що є криза, що і фінансів не так багато, не робити добрі справи для міста. Тому продовжуємо поточний ремонт доріг, ну і думаємо, що цього року завершимо роботи на озері. Тому це саме найголовніше питання. Також було на вулиці Декабристів. Там проведений поточний ремонт гарячим асфальтобетоном, але це ще не завершені роботи, там ще будемо планувати буквально з понеділка ще дрібні дефекти усунути шляхом, ну, з допомогою, скажімо так, бітумізатора. Були на вулиці Мазепи в районі міського озера.